Будемо говорити про людину, яка має в собі хист і таланти, ну, я не знаю, як правильно сказати, мабуть, робототехніка, мабуть, створення якихось речей, ну, і проведення цікавих майстер-класів і воркшопів. Ну, давайте зараз з нашим наступним гостем познайомимося і більш детально дізнаємося про досить таки неординарний та цікавий проєкт у нашому місті. Так, до нас сьогодні завітав Руслан Послуштой, перепрошую, керівник сучасної технологічної майстерні лабораторії Skills Room. Доброго вам ранку. Доброго ранку, Руслан. Так, є у вас секрет гарного настрою і гарного початку дня? Ось таке питання. У нас програма ранкова, і люди разом із нами прокидаються, і їм, можливо, цікаво дізнатися про якісь певні цікавинки від наших гостей. Знаєте, я, мабуть, настраюсь кожне утро, планую свій день, тому от такий секрет. Думаю, що всі так роблять. Головне – плани. Головне – плани, правильно розплановані речі. От саме про плани і про те, яким чином ви планували цей воркшоп і такі цікаві речі, ми зараз поговоримо, так? Так, для початку ми хочемо дізнатися, вірніше, наші глядачі хочуть дізнатися, що таке Fab Lab і які особливості цього простору. Ви знаєте, була доволі довгий час проблематика пространства для інженерів, для самоучок, для тих, хто створює технічні речі. И это все было еще и давно, в принципе. Были созданы станции юных техников, по крайней мере, у нас. За рубежом были созданы такие лаборатории. Просто должно было быть создано место, где ребятам будет комфортно создавать устройства, да? То есть, ну и объединить их как-то с бизнесом. Вот. В нашем случае мы тоже искали такое место, вот, и как бы определились на студентах, на школьниках, то есть тех, кто изначально должен приобщатися к інженерному ділу. І вносити, мабуть, якісь родзинки, якісь новшества, да. Тому що саме молодь придумує щось досить таки нереальне. А чим все-таки, ну, наразі відрізняється Fab Lab, ця лабораторія, да, від все-таки тих же самих станцій юних технік? Які відмінності основні все-таки? Діло в тому, що Fab Lab – це, звісно, навіяно з Заходу. Да? Тобто це цифрові лабораторії, вони звичайно створювалися в університетських городках. А, вот, то есть для того, чтобы ребята, не отходя от университета, могли творить и создавать прототипы. То есть главная цель Fab Lab – это именно прототипы. Готовые устройства, они, скорее всего, не так часто проявляются, но, тем не менее, они существуют. Чем они отличаются от станций юных техников? Наверное, тем, что Fab Lab больше, как бы, настрой идет на то, что как бы выпустить устройство готовое, да, станции юных техников, ну, не всегда получается так, что есть все под рукой, верно? То есть, ну и в принципе задача какая, то есть создать первый прототип, первый, как, так сказать, минимальный продукт, который, ну, как бы не стыдно показать. Что-то новое. Да, да, инновации, естественно. От і гурток «Очумілі ручки», да? Можна так, в принципі, теж назвати, тому що якщо фантазія десь загилить, то можна досить цікаві що речі придумати. Що можна придумати, так. І розкажіть, з яких занять починалася ваша діяльність? Що робили спершу? Що збирали чи щось майстрували? У нас були майстер-класи, на яких називався цей майстер-клас «Крафтим самі». Ми збирали самі прості, ну, експерименти, як з голограмами, да? То есть, там, собирали вот всякие подделки, можно так сказать, которые известны и в YouTube, и везде. А потом это как-то всем понравилось, и мы решили создать что-то более интересное в плане разборки, например. То есть было интересно попробовать, вот как вот обычный маленький мальчик, что он знает вообще о технике, да, что внутри. То есть, и первые ответы были, что это магическая коробка, что оно все там внутри само все делает. И поэтому мы все-таки решили, что нужно как-то развеять эту тайну и показать настоящим вот, познавателям, что все-таки внутри, что за что отвечает, как это все работает. И что вы раскрывали, что вы там шукали в этих техниках? Мы первое, что увидели, точнее, рассказали ребятам, это то, что многие вещи, которые нас окружают, в принципе, внутри они похожи. То есть есть эволюция, например, телевизоров, да, то есть вот мы рассматривали на мастер-классах вообще, для чего они были созданы, с какой проблемой столкнулся изобретатель, когда изобрел первый телевизор, а потом какие были проблемы с новыми какими-то вот
телевизорами, которые уже существуют, как упростилась задача, как, ну, в общем, все эти вещи новаторские, которые ребята узнали после наших мастер-классов, их только, наоборот, так сказать, подожгли интерес к технологиям. И к тому же сейчас у нас вот разрабатывается мастер-класс. Вот мы разбираем вещи, да, а теперь что-то нужно с этих вещей новое создать. Да, создать именно какое-то новое. И многие интересуются уже, записываются. Так что... Це така гра, так? Да. Тут фактично аспект іде саме на технічному моменті, правильно розумію? Тобто не цифровий якийсь, не створення якогось там програмного забезпечення, якоїсь програмки, яка буде щось робити, не правильно? Без этого. А іменно саме, а, теж присутнє. Да, конечно. А якось цей синтез відбувається? Ну, я так розумію, що зараз от ми говорили з вами про технічні аспекти, да? Про розбір. Там, от є у нас інформація, що правильно машину розбирали, дивилися, що вона складається, як там насоси, там всі ці туди-сюди, телевізори. А яким чином, чи в цю техніку, чи в якусь іншу доєднати, ось ви кажете, цифрові якісь моменти? Ну, смотрите, із розібраних вещей є мотори, є плати. Насоси оці, да? Це можна применять, наприклад, в робототехніці. Да? Тобто, є навіть станки, можна зробити станки із звичайних всяких моторів, із стиральних машин. Тобто, все це колаборується во щось нове. Тобто, і, звісно, коли ми створюємо того ж робота, нам потрібно програмне забезпечення, нам потрібно якось це все зв'язати в єдине. Поэтому, естественно, ми програмуємо точно так же. І само так іде зв'язок ось цих штук із робототехнікою, наскільки я розумію, да? І потім вже витікає створення саме роботів. Саме це є, ну, однією з основних складових частин цих майстер-класів, правильно? Так, ми знаємо, що ви робите спортивні такі змагання з робототехніки. Як вони проходять? На самом деле, ми хотіли в нашому місті Дніпр створити большой интерес к робототехнике, уже проводится это все не первый год. Целью, естественно, это поджечь интерес наших, скажем так, самых маленьких детей, для того, чтобы они подрастали и понимали, что робототехника – это все-таки наука о будущем, да, то есть мы так или иначе стремимся к этому. И, возможно, в будущем, скорее всего, они столкнутся, дети столкнутся с тем, что им придется работать с роботами, так или иначе. Поэтому мы вот стараемся показать. Мы на спортивной робототехнике создаем разные задачи, на которых ребята приносят своих роботов для решения этой задачи. Да? То есть уже подготовленных роботов к этой задаче. И, в принципе, они справляются. Где мы проводили такие соревнования? На техфесте. Вот. Участвуем иногда сами. То есть у нас есть команда, BotBusters называется, мы вот с ребятами участвуем. У нас есть младшие и старшие, то есть джуниоры и старші, мідли. А що вони робили? Що зазвичай роблять молодші та старші? Розуміємо, що складність виготовлених речей з вашою допомогою, звичайно, да, вона відрізняється. От що, наприклад, от прямо так, як ось вони були, і що вони представляли? Що робили молодші, з чого робили, і що робили старші, і чи досягли результатів? Діло в тому, що ми поняли, що одразу давати якісь складні речі маленьким дітям тяжело, і тому ми немножко пішли по лояльності. Пути мы сначала их обучаем на конструкторах, вот как Лего, как Ардуино. Позже мы, ну, достигаем с ребятами младшими такого уровня, когда они начинают творить сами. Естественно, мы тогда им предлагаем возможность создать, например, свою форму робота на станках, там, например, вырезать робота из фанеры или там пластика, да, то есть чтобы он приобрел какой-то индивидуальности. Вот. Старшие, естественно, помогают младшим. То есть младшие часто засматриваются на них и уже пытаются делать то, что делают старшие. Но они упираются в незнание, и поэтому, естественно, мы им помогаем как-то усовершенствовать свой уровень знаний. А навчання взагалі проводяться лише для дітей? Чи дорослі, можливо, теж можуть себе відчути майстрами, винахідниками, так? От скажіть, з якого віку найкраще віддавати дітей до гуртку робототехніки? Я би посоветовал з 8 лет. Ну, в принципе, можно и раньше отдавать, но тогда не ждите результатов от детей. То есть просто смотрите над тем, как они творят. То есть с 8 лет есть какое-то осознание того, что есть какие-то цели, какие-то задачи, да, то есть, а до 8 лет это просто творчество, и это надо просто поощрять. Ну, в різних вікових таких категоріях і різний рівень складності, мабуть, так, цих майстер-класів, воркшопів.
А ну, переважно у вас займаються хлопчики чи дівчата також? Ну, Дар'яна зацікавилася, бо хоче теж, мабуть, спробувати, да, щось подібне. Ну, у нас і дівчатки, і мальчики однакові, тому що для дівчаток у нас теж є майстер-класи, на яких ми от недавно у нас стартував майстер-клас по лазермастеру. Це створення із фанерних ізделій, якісь предмети біжутерії, наприклад. Тобто дівчатки у нас створювали цікаві брошки, цікаві кольця із фанери. Тобто тоже как и дизайнерская хендмейд, ні, ну справжній хендмейд, да, по-любому. І все ж таки розділяєте їх, так, за якимись вподобаннями, дівчатам щось таке більш дівчаче. Ну, чи дівчата все-таки роблять роботів, там, да, копишаються. Я хочу робота собі зробити, щоб, не знаю, прибирав в мене в кімнаті, як робот-пилосос. Можна до вас? Звісно, звісно, можна. Добре. Чи часто до вас звертаються дівчата з нестандартними питаннями? Ну, редко, но бывает. Бывают интересные задачи, которые девочки предоставляют, что удивляешься, как мальчик до этого не додумался. То есть, на самом деле, родители – это те мотиваторы детей на то, чтобы они творили. Поэтому мы сразу рассказываем родителям, что поощряйте детский интерес к нашему сообществу мейкеров, да, и поэтому, да. Як вони ось надалі можуть використовувати свої ось ці вироби? Якщо вони повністю працюють, якщо вони досягають тієї мети, яку в них вкладав розробник, чи можливо варто рано чи пізно, якщо це якийсь унікальний винахід, то його там патентувати? Поставити його на виробництво. Ну так, да, ну, є ось такі якісь цікаві моменти, адже зазвичай те, що придумане щось там нове або якось перероблено з якоюсь унікальною технологією, воно ж має якусь певну цінність. Так. Даже більше скажу із історії. У нас недавно приходив к нам знакомий чоловік. Он, естественно, участвує в АТО. Но так как это был ему подарок, потому что у него был день рождения, мы решили с ним создать что-то новое. Думали очень долго и решили, что мало времени, надо что-то делать. Это самое главное, надо что-то делать. Вот. И в итоге мы склонились к тому, что мы создадим портативную рукогрелку, которая будет его спасать в холод, потому что уже зима начинается. И также будет как пауэрбанк, и она же будет ему показывать там температуру воздуха. То есть, ничего себе. Да, так, и, собственно, Руслан создал, это мой тезка, ему большой привет. Он создал вот такую вот у нас в лаборатории вещь, и сейчас я надеюсь, что она ему помогает, потому что уже морозы. Уже холодно. А если можно, если есть можливість і є дозвіл на те, щоб розказати більш детально, що це за рукогрілка, яким чином вона, ну, за рахунок чого вона працює, з яких, наприклад, розібраних речей вам вдалося її зібрати? Нам все одно не вдасться таке повторити, тому розповідайте, не бійтеся. Ну, в основі лежить нехромова ніч, ви знаєте, що вона накалюється, вона іздає тепло. Також є акумулятори, які ми достаем везде, где только есть такие приборы с аккумуляторами. Вот. Преобразователь и немножко микроконтроллера. То есть микроконтроллер в данном случае Arduino использовали, чтобы по-быстрому создать прототип. Жах. Ну и датчик. А корпус, мабуть, да, датчик есть датчик температуры. Обязательно он показывает внешнюю и температуру самого нагревателя. Вот. Так что это приблизительно только чуть-чуть того. И плюс код. Естественно, надо запрограммировать микроконтроллер. Нічого собі. А в цій ситуації є варіанти, можливість модернізовувати подібні речі, ось, да, які ви бачите, що вони дійсно вони працюють. І для того, щоб воно було більш там, ну я не знаю, до чого прагнуть, більш компактне, надовше його вистачало заряду, наприклад, да, в цій ситуації, що його треба модернізувати. Є якісь там, знаєте, подальші розробки, там ви сідаєте і думаєте, так, ну треба тут зробити те-то, те-то, те-то. І що ми це будемо робити? Ми будемо робити з цього, о, це треба знайти ще. Да, есть такие. У нас ведется открытая, так сказать, открытые исходники, то есть те, кто хотят, могут и присоединяться, предлагать свои идеи. В данном случае, как это все происходит, мы собираемся, создается мозговой штурм, потом как-то эти все идеи собираются в единое и направляются в сторону все-таки решения задач. Потому что изобретатель, он сталкивается с изобретательскими проблемами или задачами, которые ему нужно преодолеть. И тут можно перебирать варианты, а можно подойти по определенному алгоритму. Вот, и мы стараемся вводить такой алгоритм в креативное решение. Mm.
Це вибачаю, переб'ю. Це такі, ну, такі дорослі речі, да, там серйозні речі. Це таке змагання по робототехніці. Ви там декілька назвали, два. Чи часто взагалі вони проходять у Дніпрі, чи часто вони проходять в Україні, зокрема, можливо, куди можна повести учасників гуртка, дітей, для того, щоб вони показали свої можливості і те, що вони зробили власними руками? Ну, зараз тенденція така, що чаще всього проводяться в літнє время, весеннє время. А наша ж ціль – це зробити, щоб воно длилось сезон. Целые сезоны, то есть там, и сейчас мы двигаемся в этом направлении, чтобы создать такую, как бы, что ли, олимпиаду, да, то есть на которую накапливаются баллы, и в конце года, как, ну, во всех соревнованиях. То есть поступово, да, перехід до, там, головного змагання. Да, да, то есть накопил баллы, вот пришел к знаменующей части, то есть это часто используют в гонках, да, то есть автомобили накапливают баллы на каждых трассах. Во многих видах спорта так используется, и мы считаем, что в робототехнике это тоже должно быть. От мені цікаво саме щодо процесу безпосередньо. От коли приходить дитина, так, до студії вашої, вона бере участь у всіх процесах, тобто від ідеї, від задумки до вже остаточного створення якоїсь тієї чи іншої моделі робота чи будь-чого іншого. Да, конечно. Чи можливо це, вибачте, розділено на якісь колективні, групові такі заняття, кожен займається своєю справою. Хтось вигадує, хтось робить, хтось щось шукає. Хтось паяє. Создавая Skills Room з моїм партнером Станиславом Сумыкиным, мы акцентировали внимание на самонаправленное обучение. То есть это когда ребенок направляет свои желания и идеи. Возможно, у него даже нет идеи, но он готов присоединиться. И старшие обычно показывают, ну, у нас старшие называются тьюторы и скиллсмейкеры. То есть это те, которые делятся своим опытом, знаниями, как подойти к цели, как дать инструмент, как правильно с ним работать, вот, ребенку. Поэтому, конечно же, дети заходят сначала рассматривать, что у нас есть, что можно сделать. Чаще всего бывает так, что приходят без идей, но мы стараемся их немножечко разогнать. В плане чего разогнать? Немножко подвигать мозгами, что-то придумать. Может быть, даже первое изобретение, оно может быть не самым полезным, не самым там новаторским, да, инновационным. Ну, да, да. Но, тем не менее, влиться вот в этот момент нужно. В процесс. Да, в процесс, да. Чтобы они как бы вот получили удовольствие от создаваемых результатов своих. Така затравочка, затравочка. Да. Ну, то правильно. Руслана, ми дуже вдячні вам за цікаву розмову. Дарина точно вже хоче прийти щось конструювати. Ну, я з дитинства теж там щось пам'ятаю, там робив, але насправді штука дуже цікава. Ми вдячні вам за те, що створили подібний проект, за те, що заохочуєте дітей до того, щоб вони мислили, думали, робили щось своїми власними руками і найголовніше, що отримали від цього задоволення, а не просто, ну, така традиційна фраза, але вона дуже важлива, не шаталися десь там невідомо. Так, і батьки будуть теж дуже задоволені цим. Спасибі вам велике. Отже, друзі, нагадаємо, що у нас у гостях сьогодні був Руслан Послушной, керівник сучасної технологічної майстерні лабораторії Skills Room, і саме з ним ми говорили про дуже цікаві неординарні речі, які створюють наші діти, учасники цих лабораторій своїми власними руками. Тож, якщо зацікавилися, ну, я думаю, що в інтернеті інформація цю точно знайдуть. І зацікавте своїх дітей, як мінімум. Дякуємо вам ще раз. Так, дякую. Дякую.